За даними Державного управління Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, у пробах води водойми річки Тясмин на центральному міському пляжі на вулиці Ротондівській 1 у Смілі виявлено відхилення від гігієнічних нормативів. Індекс лактопозитивних кишкових паличок перевищено. Їх виявлено майже 70 тисяч на 1 дециметр. При нормативі не більше 5 тисяч на 1 дециметр, що не відповідає вимогам гігієнічних нормативів якості води водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення, затверджених наказом Міністерства охорони здоров'я України. Відповідно, тепер купання населення міста в річці Тясмин заборонено.